хвиля бореться з вітром. Літящий походкай. Чорний плащ. Ні, як вона каже, сіро, сірий з білим, так? Біло-сіро, чорний плащ. Біло-сіро, чорний плащ. Татку. Да, Настенька, це той момент, коли ми на посадку запізнюємося. Я ще корабель хотіла зняти. Ще трошки і ми запізнили. Запізнюємося одним словом. Надіюсь, що він не піде без нас. Хоча надії марні. Але ми вже близько. Два кроки. Помахали ми нашому кораблику вслід. Лиш рукою так легко. Чекаємо п'ятої години. Нам поміняли квиточки з того, що ми на третю. На п'яту. І отже ми будемо мати інший тур. А зараз що, підемо поїмо? Підемо. Ну, там, де ти любиш. Треба шукати завжди позитив. Значить, ми будемо не голодні. Отак, українці об'їлися. Накидали у цей мішочок з сладостями. Так, я про себе. Я накидав собі сладості в мішочок, щоб не було. Дідлаки теж. Навіть не все доїли. І ми дякуємо цьому дому, йдемо до другого. Йдемо все-таки на свій кораблик. Прямо кікаша, з'їж мене ти. З'їж ще один шримсик, будь ласка. Анастасійка, ну з'їж шримсик. Я не хочу. Ну кусни. Вибачай. Отак, діти, це капризи українських дітей. Вони не хочуть їсти американську їжу. З'їж, кажу, шримсик. Він тебе просить. Вона дивиться твою сторону. Ну кусни, кусни разок. Я щось скушу, то я захочу більше, але так. Отак, об'їлися. Йдемо на кораблик. Наша спроба номер два. Ми прийшли раніше. Не треба було бігти. Ось такий от кораблик. Це свого роду парусник мав би бути. Ну що, ось такий от кораблик, на який ми піднялися. It's six eye! Ми можемо розміщатися будь-де. Тут такі застереження. Дівчата захотіли наперед. Пояснення. Пояснення молодого тінейджера. Що таке морська хвороба? Це хвороба, яка викликається морем. Логічно. Ось такий от краєвид. Ну ось відбулося відправлення нашого корабля. Виходячи на відкриту велику воду. Тобто у нас є багато корабликів. Відбувається піднімання парусів. На наше щастя чи на наш жаль, нас не випускають на велике озеро. Тобто ми не виходимо повністю з гавані. От там є цей маяк і вихід за межі того маяка, ось там. Але нас туди, ну, ми туди не зробимо. Ми будемо, я так розумію, пливти навколо чекати. The girls, my lips were all gone.
Так от піднімають паруса. Під веселу пісеньку. Наш корабль відправився в дорогу. Ось такий от гарний вигляд. Ну, як завжди, джеровий розводняк по-американськи. Ми нікуди не пливемо, ми просто відійшли від пірса. Вийшли трошки на воду і стоїмо тут. Father Khan, for this building, came up with the idea of having Italian marble. It was this beautiful, beautiful marble. They used it in архітектура Чикаго різко відрізняється від будинку до будинку, які будували в різні часи. Але в більшості свої вони зроблені всі з бетону і скла. Такий от вид відкривається, непоганий. Перед нами прямо будівля. Ось там от Трамп. Будинок Трампа. Кожен з них гарний по-своєму, кожен з них має прекрасний вигляд на як на Чикаго, так і на Лейкшор. Там просто. Всередині цього кораблика такий ось стильний пірат на сундуку. Бар. Бар, в якому ви можете замовити всякі випивки. Така собі кают-компанія. Що ж, на кораблі можна купити отакі от різні прапори. Як американський, так і піратський. Гарний піратський прапор. Так, які ще? Тут є ще піратський червоний. Інтернаціональний якийсь, не знаю. Майже український. Майже український. Ми прикриємо. Ось так. О. Прапор України. Також можна купити різного роду сувенірчики. Від маленьких до великих. Про їхній кораблик, який тут уже плаває дуже довго часу. І також отака от кают-компанія. З таким от виглядом. В кормі. І, звісно, для того, щоб цей кораблик плавав, потрібно дуже багато всяких сертифікатів і дозволів. Ось так, поки ми були в цьому кораблику всередині, ми розвернулися, зробили кружок і зараз повертаємося на то саме місце, звідки ми були. Ця от прикольна пушка. Дідлахи понаходили місце, де можуть собі гарно відпочити. А ми потихеньку розвертаємося, не допливши до... Це у нас є планетаріум. Не допливши до планетаріуму, ми робимо кружок і повертаємося назад. All right, one last thing.
Dockside Photogenics have developed all of your photos. Everyone say, thanks, Adam and Vincent! Ось так закінчився наш тур. Ми припаркувалися. Що ми побачили? Ну, відкрили багато цікавих виглядів корабля на місто. Я надіюсь, що в скорому ближньому часі ми зможемо ще також поплавати десь на якійсь іншій лодці. Ну, але це буде в скорому часі. Отже, зустрінемося. Ще? Звісно, можна. Ось такі от капітанське місце, на якому... А ось справжній капітан. Настя, справжнім капітаном фоткатись не хочеш? Вставай. Would you mind, would like, take the photo, would you, Captain? You want me to take a picture with you, Dad? All right. Come on, ladies. There you go. Can I get it? Here we go. Take a look. Here we go. Ми зловили капітана, thank you. Hey, this is great. We get it. Captain, thank you. Just you alone? Okay, no problem. Okay. Cool. Thank you for a safe trip. Awesome. You're welcome. Thanks for coming on board. Watch your step, okay? Be walk down very carefully. Don't turn around. Ну що, які враження, дівчата? Я можу і лучше. Ти можеш лучше? Да ладно. Работать треба.